і знаходимо ворожу артилерію, знаходимо ворожі якісь військові автомобілі, ті самі танки при штурмах бачимо, або знаходимо їхній район зосередження. Якщо ми виявляємо її десь подалі, вже, виходить, і готові наші гармати вже наведені, піхота так само підготовлена, якісь там, не знаю, в них гранатометні розрахунки, чи хто, так само всі виставлені на позиції, і тому досить оперативно і успішно їх зустрічаємо ще на самих під'їздах. Тобто іноді вони навіть не доїжджають до наших позицій і розвертаються. Техніка доїжджає до Атиласи. Так, ми починаємо працювати по Атиласі. Попались. Постріл! Для того, щоб стріляти артилеристам, їм потрібна ціль. Для цього ми її виявляємо. І так само, щоб її вразити, їм потрібно коригувати, тому що перший снаряд ніколи не попадає прямо в ціль. Перший йде пристрілочний, другий вже повинен лягати поруч в ціль. Гармата, якщо все правильно робити, то вона точна, дуже навіть точна. Постріл! Димить одна перша. Димить, на в будь-якому випадку вона їде. Ну, наче попали. Попали в неї. Ранок почався дуже інтенсивної роботи. Ворог проводив штурмові дії. Були дві попитки з різних напрямків. Рай, давай! Так, ви не доворачуєте, да, своїми двома? Гірник, що От, знайшли, він під'їжджає вже на Б3 чи де. Штурмові дії проводились з підтримки бронетехніки ворога. Околиці вже окупованої Новомихайлівки, звідти виїхало 3 одиниці ворожої техніки, рухаються в бік наших позицій. Ну, власне, зараз наша артилерія намагається вразити цю броню, відбувається мінування, так відбувається відбиття штурму. Не входить. Гармата! Постріл! Ух ти. Майже. Отлично, є. Одну бали. Середню в техніка з водокачки звертає направо. Наша арта працює чітко. Там 1-2 пристрілочних, а далі нормально в ціль. Навіть коли оце штурм їхали, 2 снаряди, перший в беху, другий в танк. І все. Плюс. Та прикольно, коли танчика башню відриває. Що там тихо? Один снаряд середини. Ведмідь, ділаємо, злітай. Так, я чув, злітаю. На фурі мені подобається працювати. Сильні сторони в неї те, що порівняно, наприклад, з іншими БПЛА, багатьма, не всіма, багатьма, те, що погодні умови, в принципі, їй більш їй все одно на погодні умови. Тобто, якщо вітер, то ми можемо летіти, хай навіть повільно, але можемо. 30 кілометрів для неї – це не проблема. При бажанні можна навіть більше. Зрозуміло, що ми прилітаємо з лінії бойового зіткнення, бо це пташка більш для тилу. Так, бачимо, місць спостерігаєш. Скільки там? Там ще 2 коробки, так? Чи 3? Так? Із тих 3 шишка мінкова. Работає. 6 одиниць, там 3 і там. Так, вони вдоль Лебок не пошли.
пішли, вони так само повернули. Так, Кракен, так. Ну, в основному наші дії це заборона дій. Просто відкрити вогонь і поставити заградити, не дати висадити десант. Ну а ураження на ходу броні це вже військова удача більше. Постріл! Ні, азарт саме більше появляється, наприклад, це коли щось знищив бабай, літаєш і цілий день щось виявляєш, там чи не виходить знищити, що. Але потім тільки десь один вдалий постріл і хочеться швидше, все, заряджаєш ті батареї, перепаковуєш, знову летіти. А тоді появляється такий азарт. Хочеться ще більше їх спалити. Тут тільки один танчик піде, а вже Одна підбили, все, ще на горі. Так, гірник, чого? Ми поряд, ні. Гірник на зв'язку наведений на точку 60. Підзаряджений. Тюнін, відзум, щоб ми бачили, де вони. Та вони постійно активні штурми проходять. Активно. Цей напрямок постійно ми працюємо, тому що дії тут досить інтенсивні. Штурмує ворог, потім наші дії на відновлення позицій. Ми теж повинні підтримувати нашу піхоту, соответственно, провести вогневу підготовку, подавлення їх сил. І от сутки більше. Ну, який відпочинок на війні? Якщо потрібно працювати, ми працюємо 24/7. Як кредит. От, наприклад, на минулому тижні, чи позаминулому, я точно, минулого чи позаминулого тижні, штурми бували по пару разів на день. Так само заїжджали пару танків, пару якісь броньованих так само машин. Тобто по пару разів в день і кожен день. Але зато, що вдало відпрацьовувала і наша артилерія, і наша піхота, тобто їде 4 машини, з них вертається, одна вертається і та вже побита чи розута, просто лишається і добивають всім, що є. Тобто та й сама артилерія, тими самими FPV-хами. Зеля, давай на мой. Плюс наводять. Швед, я хан, постріл. Це їхній танчик працює по нашим. 795-й. Ось він тут у нас знаходиться. Це на осколкову дію і на фугас. Тобто і так можна його використовувати. Зараз здебільшого стріляє ним, тому що ворог суне колонами техніки. Тобто це якраз по техніці. Так. Постріл! Улыбаемся и машем, нас снимает камера. Вот все нормально. Помаши. Постріл! Дальні стрільби, особисто ми розрахунком стріляли, певно, кілометрів на 17. Вот. Смертоносніший за 107-й, бо 107-й снаряд відснаріли. Це його йде модернізація вже. Радіус дії осколків 300 метрів. Ну все, по ньому все. Коли от підривник встановлений, можна дія на фугас переведення. Побільшенням тих снарядів і все буде добре на лінії фронту, фронт стабілізується, тому що хотілося б більше. Добре, що є, але хотілося б більше. Бачиш? Бачу. Да, 19 Зараз я скину в групу кори, давай касету. Панова Михайлов.
Так, ми б змогли втримати Новомихайлівку, якщо б був дійсно більш інтенсивна праця, більше вогневих засобів ми мали на цій ділянці. Ну і основна, мабуть, це було прикрите все-таки небо. Тобто ворожі БПЛА нам дуже заважають в нашій роботі. А він зараз поїде без 10 метрів вже стріляти. Зеля, давай. Тренування, я не то. Це РПГ, РПГ одноразові. РПГ, Між стволами волокітами, між стволами волокітами. Це що в тебе там? Танк? Тренування, влучання танку. До бою всіх. Коли звучить команда до гармати, я заходжу в склад нашої БК, зриваю кабан, закриваю оце от захисне. Командир гармати мені попередньо каже, який буде підривник. Я його накручую, якщо потрібно, встановлюю час. І тоді вже снаряд відправляється до гармати на заряджання. Що це особливі якісь снаряди? На касетні боєприпаси. Час Мінування. це мінування, зрозуміло. Коли командир гармати вже вказав час, встановлюється ось тут на підривнику, вводиться час, заряджається снаряд, постріл, коли летить, розкривається в заданий час і звідти висипається 72 гранати. Це по піхоті працює? Так, здебільшого це по піхоті. Або відлякати, коли якісь руктехніки. Забувши камеру. Їде далі. Наступний дрон для вильоту куди? Був наступ, ми побачили на під'їзді, вони трошки під'їхали, накинули їм з артилерії, FPV-шка дала їм підзатильника, вони розвернулись та поїхали додому. Яку додому? Не додому вони поїхали, було б краще, якби додому поїхали. В общем, розвернули їх. Вон так, щоб в середній танк прийшла FPV. Менше тут зроби. І з другого можна не попасти, з третього. Але якщо давати нормальні там координати розриву, або той самий артилерист їх бачить, то він там коригує і тоді лягає точно, кучно і потужно. Скільки важить боєприпас? Від 45 до 50. Гармата! Постріл! Дуже гарно, працює, автоматизовано. Прямо подобається на ній працювати. Ага, це вони вже тікають, да? Від'їжджають назад? Так, вони розвернулися. Було ще прикольно, їде беха і танк. І так само наша арта стріляє, і вони тут один прильот біля бехи воно стало, другий прильот біля танка, і там, не знаю, чи наводчики контузили, що він, коротше, розвернувся в свою сторону і почав стріляти в свою. В танк класно влупили. Прямо з гармати і прямо йому в шляпу. Ото було прикольно. Це був штурм. Вони куди з'їхали на штурм? Вони поїхали на штурм, майже доїхали до нашої піхоти. Трошки їм насипали, розвернули їх із трьох танків. Там по-моєму, танк був і дві бехи. Тобто, ні, 4 там, по-моєму, 4 було. І ніхто з них не доїхав назад. Потім ще приїхав буксировщик їхній. Ще й він. Ну і стоять, горять тепер там в полі.
вже догоріли. Кладбище тепер техніки їхні. Ну, ви ж бачили там на відео різні, що у них там техніки немерено стоїть. Це якийсь КАМАЗ. Ось дві техніки. Я їх пішов. Тоже. Це грузовички. А це що за грузовик, дивись? Ну це архірія, так. От це грузовик. Ну а це теж якісь уралчики, з чимось загружений. Не завжди буває, скидають так. Оце дійсно є задоволення побачити дійсно, куди ти попав чи не попав, ну, хоча б для себе знати, що і як. Ну і все, останній був будинок, що вони сиділи там, що вони там купалися, може їсти варили, не знаю. Багато їх було? Хватало. Ми не рахували. Ну так забігло багатенько, а не вибігли ні один. Постріл! Та все, улибнулися, пішли пити каву. Тут нічого цікавого не заснялося. Всім, кого знаю, всім підписникам. Ставте лайки. Отдельно городу Южноукраїнську. Мама, папа, привіт. Янусик, привіт. Братик. Все. Якщо до Польщі дойде, то й Дося хай подивиться. Тут жити не запустив, так? Да. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Є в них плани штурмувати, наступати, брати, захвачувати. Ну, орки як орки. Кожен день, і вдень, і вночі. Тобто ворог активізувався, трошки підчавлює, але ми даємо гідну відсіч, даємо йому по зубам, і він стоїть на місці. Тобто все залежить від снарядів. Якщо снаряди будуть, ворог нам солі на хвіст насипе. Потім ціна нічого не робить. Та що про неї казати? Хороша гармата. Стріляє, це вже добре. Що тут ще скажеш? Все, опять же, залежить від технічного стану гармати, тобто її настрілу, як наскільки живий ствол. Соответственно, ну і праця розрахунку. По праці розрахунку, якби, ну, тобто досить ефективно, тобто це дійсно спеціалісти. Ну, а технічний стан гармат, соответственно, вони ж не новішими вони не становляться. Постріл! Буває, коли наступ, зазвичай це вранці. Хоча вчора, уже у другій половині дня, багато працювали, тому що був наступ. А так, коли наступ, тоді і працюємо. Спимо, коли доведеться. Немає планування, немає як такого. Тому що у нас є певний напрямок. Якщо до цього напрямку є ціль, треба працювати. Немає значення, спиш ти чи ні. Коли виходять на зв'язок, ти ж не скажеш «я відпочиваю». Коли команда, тоді і працюємо. Коли мій підрозділ прийшов на цей напрямок, були такі дні, що дійсно розрахунки, я в тому числі, ми не спали по 40 годин. Зроби трохи менший зум, отак. І стій, будь ласка, на тренуванні. Не роби не більший, не менший. Отак на загальний зум. Постріл касети, так. Осколок, постріл, 44 польоти. Не можна сказати, щоб була якась определенна частота їх дій і все. Можливо, за неділю там може бути одна штурм з підтримкою бронетехніки, а буває на день 2-3 рази, 4 рази. Вони висувають там від 2 до 4 до 6, може більше бути одиниць. Не факт, вони можуть просто круг зробити. Яка зафіксувала, бачите? Воздушний розрив. Дуже на GBD. Так, постріл касет у нас. Там де на то. Як мотоциклісти їхали, то мені сподобалось. Їх порозкидали там. Ну, ціль вроді не така вже жирна. Їхали піхота на мотоциклах, там так само їм трохи насипали, то вони не доїхали. Ми полишали мотоциклі в полі. Ні, вони на обичних байках їздять, двохколісних. Ми завжди підтримуємо якийсь підрозділ.
Соответственно, підрозділ, який їх підтримує, тобто командири тих підрозділів, дають нам ціловказання. Ми приймаємо ціль, відкриваємо вогонь. Соответственно, нас забезпечують картинкою, як завжди, тобто коригування. І ми, соответственно, під коректуру працюємо по даній цілі. Може так, коли обрубано. У нас з 79-ки, наприклад, склались дуже добрі відношення, тобто ми взаємодіємо. В принципі, у нас питань дуже гострих, або там це не буває. Немає. Тобто, як тільки їм потрібна допомога, вони... Ми постійно на зв'язку 24/7 з ними. Наскільки часто вони просять вашої допомоги? Постійно. Любі дії, це нас запрошує 70. Підрозділи, які ми підтримуємо, нас запрошують, ми починаємо працювати. Це при тому, що в них теж є своя артилерія? Є. Але ми якби основний засіб старшого командира чи начальника. Ви старший брат? Да, нас так і називають. Буде працювати старший. Це старший брат. Вас не витісняють дрони? Вас не роблять таку роль вашу? Ні. По факту FPV не може замінити артилерію. Тобто все-таки розрив, наприклад, скида і розрив 155-го снаряду – це досить, все-таки різні речі. Чи касетного снаряду, яка накриває определену площадь, коли противник пересувається. Любі дії по відбиття штурму – це комплексні дії. Не можна виграти війну однією зброєю. Не можна. Не може війну виграти, наприклад, одна авіація, або танки, або тільки артилерія. Завжди це комплекс праці. Всі засоби повинні працювати. Наявні. Давно в бригаді? З моменту її створення. Наказ про створення бригади був в квітні. Квітні 23-го року. В травні вже був скомплектований особовим складом і проходження, злагодження цих розрахунків, в принципі, підрозділів проходив у термін 2 місяці. Через 2 місяці ми вже виконували бойові завдання на Запоріжжі. 99% це мобілізовані. 99. Я ще раз повторюю, я ж теж мобілізований. Це скоріше внутрішня мотивація. Бажання, опять же, людей особового складу, особисте бажання навчитись. Це була дійсно нова техніка. Було цікаво самому навчитись і передати свої знання своїм підлеглим. Я добровольцем пішов, я працював на атомній електростанції, мав бронь. То дуже мені не сподобалось відношення, яке ждуни сидять, такі молодці. Це на якій атомній електростанції ви працювали? Я ж сказав, южноукраїнська. Ага. То є там таких багато людей. Та все, надоїло мені, кожні полгода бронь давали. Я психанув, кажу, ні, треба, поки талант не пропав, треба йти. А талант який? Універсальний солдат. З 11 липня вже був в Запоріжжі, а до війська прийшов з 11 квітня того року. 23-го? Так. Ви мобілізований чи? Ні. Доброволець? Доброволець. Але коли почалось повномасштабне вторгнення, відверто кажучи, не міг здолати свій страх. А потім прийшов той день, і я зрозумів, що треба. Я себе підготував, прийшов мотивований. І, в принципі, я всім довольний, я відчуваю себе на своєму місці, тому що потрібно зараз чоловікам йти захищати. Не жінкам там йти чи дітям. Да?
І треба це робити. Це священний обов'язок кожного чоловіка. І коли людина хоче воювати, горять очі. Це видно і від нього йде така ж енергетика. В першу чергу, знову повторюю, це була мотивація самих моїх підлеглих. Тобто хлопці хотіли і вони працювали. Вони вчились по ходу, і у них було бажання навчитися і працювати, виконувати завдання ефективно виконувати. Гармата! Постріл! Як здолати цей стрес? На все свій час. Як я особисто здолав? Особисто я здолав так. Це був ранок. Я проходив біля телевізора, і орки розбили дитячий садок і лікарню. В якому місці не пам'ятаю. Мене взяла злість на них. Я зрозумів, що потрібно. І потім, коли я зайшов до ванної кімнати, дивлячись у зеркало, сам собі задав питання. Скільки ж тобі відведено? Може і навіть в цивільному житті трапитись будь-що. Тобто, коли ти переходиш дорогу 1000 разів за рік, на 1001-й тебе може збити просто-напросто машина. Плавець, мастер спорту по плаванню, перепливав річку і втопився. Тобто до того веду, що в дійсності скільки кому відведено. Буває, люди приїжджають в відпустку і щось стається, а на війні воював 2 роки. Це знову доказ того, що скільки кому відведено, чи там, чи тут, краще тут і робити максимально для захисту нашої держави. Тому що орки нам добра не принесуть, не руський мір вони нам несуть, а страх і розруху. Займався, я все життя займався в залі в себе, тренером тайський бокс. А з початку повномасштабної війни там трошки намагався перекваліфікуватись, взяв собі, займався цим. Одночасно намагався попасти до своїх хлопців в підрозділ, до знайомих. Взяв у них відношення. Прийшов воєнкомат, мені відношення намалювали великий, і так я попався саме сюди. Насправді не жалкую. У нас гарна бригада, я вважаю. Командування і взагалі хлопці. Екіпаж Фенікс прикольний. Ми тут нормально працюємо. Плюс тут просто якийсь з польотів напередодні бачили, типу зоопарк, щось цікаво. Чи було просто чи він стоїть на місці десь. Підсіткою щось є. Там ще підсітку щось зараз ще подивимося. Робота бригади дуже ефективна. Дуже ефективна, тобто ми дійсно показуємо високий рівень свого професіоналізму. По ураженню, в принципі, по організації, по всім показникам. У мене одна мотивація. Сім'я, малий. Чим швидше закінчиться, тим швидше я їх побачу, бо вони не в Україні. Це просто інтересно.